Біологічна зброя або націлене знищення пенсіонерів, яких тільки теорії змов не виникло довкола пандемії коронавірусу. Хтось думає, що в такий спосіб влада хоче зав'язати руки громадянам, а дехто переконаний, що це на руку лише фармацевтичним компаніям. Звідки ж росте коріння такої інформації, що з усього цього правда, з'ясовували наші журналісти. Швидше, ніж поширення коронавірусної інфекції, розповсюджуються лише фейки і варіанти теорії змов про COVID-19, про абсурдні методи лікування та тих, хто можуть переносити вірус китайського походження, ми вам уже розповідали у попередніх матеріалах. Тепер зібрали добірку теорій змов, якими залякують інтернет-користувачів. Поки науковці не розгадали природу нового вірусу та не винайшли від нього ліків, популярним залишається припущення, що COVID-19 – це біологічна зброя. Коронавірус втік із китайської лабораторії. На такі заголовки, певно, натрапляв чи не кожен. Джерела також продовжують наполягати на тому, що Китай зробив найдорожчу операцію в історії, щоб приховати докази. Так, вони вказують на те, що на ринку морепродуктів у Вуханю ніколи не продавалися кажани, і інформація про ринок, як про осередок розповсюдження епідемії, нібито повинна була відвести підозру від лабораторії. Після таких слів без сумніву можна посивіти. Без уточнень, які саме джерела, сайти беруться розповсюджувати голослівну новину. Часто для більшої переконливості такі матеріали підкріплюють нібито свідченнями провідних вчених. Та от коріння подібної інформації росте на основі міркувань сумнівного інфекціоніста, є вирваним з контексту або є припущенням невідомої особи. Науковці вже втомилися наголошувати, що коронавірус має природнє походження. Автори іноземної статті про коронавірус видання «Природня медицина» також не вірять у лабораторні маніпуляції. Мовляв, генетичні дані демонструють, що COVID-19 не походить від жодної раніше використаної вірусної системи. А геномний аналіз показав, що COVID пов'язаний із вірусами, подібними до тих, які є у кажанів. Це не тільки теорії змови, але і ніби виступи таких квазі-лікарів, які нібито працюють в осередках спалахів коронавірусу, таких як Китай чи Італія, які кажуть, що, ну дивіться, там взагалі загрози ніякої немає, там в Італії всього 3 хворих, а все решта – це люди, які загинули через те, що велика корупція. Маски, якими раніше майже ніхто не користувався, та антисептик, якого вистачало на рік, тепер стали товарами першої необхідності. Відтак популярною теорією поширення коронавірусу є те, що його запустили фармацевти, аби збути свою продукцію. Користувачі соцмереж вже навіть знайшли винного. Мовляв, Білл Гейтс є і творцем коронанапасті на замовлення фармацевтів. Для чого мільярдер спочатку 2000-х витрачає шалені суми грошей на програми вакцинації в країнах Африки та Південної Азії? На думку розповсюджувачів фейків, близько 15% привитого населення землі вимре. Та насправді, як показує життєвий та історичний досвід, така пропаганда проти вакцинації потім дорого вартує людям і породжує нові спалахи інфекційних хвороб. Сам факт, що медицина не знає ліків від цієї хвороби, для людей, які не розуміють нюансів, не розуміють, що в принципі з вірусами людство не знає, як боротися, може бути приводом для того, щоб шукати якоїсь ніби як альтернативної правди. Новини про коронавірус можна почути з будь-якої праски, а політичні фейсбук-експерти раптово з політологів перекваліфікувалися у вірусологів. Статистика хворих, невтішна ситуація в світі, наслідки карантину. Після новин на ці теми і психологічно стійку людину починає кидати в піт. Кількість хворих дехто вважає неправдивою, мовляв, усім, хто помер під час карантину, ставлять діагноз коронавірус, незалежно від справжньої причини смерті. Погоджується з цим і президент Бразилії, тому закликає очільників штатів скасувати усі карантинні заходи. Бачимо, що не надто переймається наслідками коронавірусу і очільник Білорусі. Тут немає вірусів ніяких. От ти ж не помітила, що вони літають? І я теж не бачу. Це холодильник. Це найкраще здоров'я. Лучше, ніж спорт, особливо льод, холодильник – це антивірусне лікарство. Багатьох таких заяв ростуть із Росії, адже саме тамтешні медіа почали розповсюджувати фейки, ніби коронавірус покликаний знищити людей старшого віку, щоб не платити їм пенсії. Пандемію там також розцінюють як один із руйнівників економіки. Коронавірус – це на 90% штучна паніка. Володимир Путін та Михайло Мішустін занепокоєні впливом нової напасті на економіку Росії.
Із 5G пов'язано одразу декілька версій поширення коронавірусу. Одні переконують, що його не існує, це просто вигадка, щоб приховати шкідливий вплив радіації від вишок зв'язку. Інші впевнені, що 5G послаблює імунітет, тому й заразитися легко. А як докази наводять часові паралелі, тодішні технології та спалахи пандемій. Через такі дописи у Великобританії з початку квітня підпалили понад 100 вишок зв'язку 5G. Але ж коронавірус упевнено шириться світом. І те, що такі вишки є не у всіх країнах, його не зупиняє. І це лише найменший перелік псевдотеорій, які мають змусити людину ігнорувати правила, пропоновані державою, щоб без зайвих втрат покінчити з пандемією. Якщо Всесвітня організація охорони здоров'я каже про те, що потрібно вживати парацетамол, то обов'язково будуть чутки, які кажуть, що певний вид парацетамолу, він навпаки кишить новим вірусом, який не менш смертельний, ніж коронавірус, і потрібно цього боятися. З таких вірусів є маса, вони направлені на те, щоб люди боялися своєї тіні, щоб включалася паніка, а звісно в паніці можна досягати дуже багатьох своїх цілей маніпулятором. Здебільшого українці не мають інформаційного імунітету, відтак збити з пантелику або дезорієнтувати їх за допомогою таких вкидів надто просто. Розхитування, знову ж таки, ситуації в країні, які направлені на те, щоб всіляко відтілити і показати Україну як найгіршу державу. Там дуже багато різних фейків було від того, що брали, просто порівнювали ціни на лимони в Європі за 1 кілограм і за 0,5 кілограма, вагу упускали і казали, що от в Європі ціни на лимони зменшилися в 2 рази, а у нас воно скільки разів виросло. Люди, на яких націлені фейки, це люди, які, як правило, не готові їх перевіряти. Це люди, які всьому вірять, або принаймні більш-менш однаково припускають, що те, що вони читають в якомусь своєму вайбері або в якомусь своєму месенджері будь-якому, через який до них прийшов цей фейк, це може бути правдою. Теорія змови від аналітичного викладу думок відрізняється тим, що така подача інформації завжди суперечить офіційним твердженням і виступає в ролі альтернативного пояснення, намагаючись викликати у вас емоцію. Якщо ви бачите інформацію, оформлену вже у вигляді сенсації, типу, ви не повірите, влада приховує, це переверне все на світі і так далі, очевидно, треба теж зупинитися і подивитися, звідки ця інформація. Отож, довіряйте лише надійним та офіційним джерелам інформації, перевіряйте усе, що у вас викликає сумнів, та не беріть близько до серця почути про коронавірус. Валерія Паненко, «Правда тут, Львів».